Добрий вечір. У столиці 17. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олекса Кіпкала. Зараз говоритимемо про таке. В Україні вступив в дію закон про поліцію. Що буде в містах, де немає нових правоохоронців? З пістолетами і автоматом у столиці напали на машину інкасаторів і забрали гроші. Чиста осіння набережна. На оболоні жителі вийшли на толоку. У зоні АТО за минулу добу четверо військових постраждали від вибухового пристрою. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Бойовики тричі обстріляли позиції українських військових зі стрілецької зброї неподалік від Широкіного на Маріупольському напрямку. Неспокійно було і на західних околицях Донецька. Біля Мар'їнки путінські посіпаки застосували стрілецьку зброю та гранатомети, провокуючи сили АТО. В районі Мар'їнки під час огляду території, на жаль, постраждало четверо бійців через спрацювання вибухового пристрою. Крім того, поодинокі провокації були зафіксовані біля наших позицій, біля Донецького аеропорту, зокрема в Пісках, Авдіївці та Опитному. Також поблизу Красногорівки бойовики застосували міномет 82-мм, а біля Троїцького – зенітну установку. Від сьогодні в Україні набув чинності закон про національну поліцію. Також з 7 листопада закон про міліцію визнаний як той, що втратив силу. До 31 грудня 2016 року, поки підготують персонал патрульної поліції та їхнє забезпечення, дозволяється працювати у складі національної поліції, Державтоінспекції та підрозділам громадської безпеки, там, де ще не функціонує патрульна поліція. 31 грудня 2016 року, відповідно до прикінцевих перехідних положень закону, крайній термін для призначення керівника Національної поліції та його заступників. У столиці скоїли напад на автомобіль інкасаторів. Головне управління Національної поліції України в місті Києві повідомляє, що подія сталася напередодні в Солом'янському районі. Гроші викрали, але ніхто не постраждав. Це трапилося близько 21:45 біля одного із банківських відділень. Двоє нападників, погрожуючи застосувати вогнепальну зброю, мали при собі предмети схожі на пістолет та автомат, здійснили напад на авто. Сума збитку встановлюється, повідомляють на сайті поліції. Правоохоронці почали слідчі дії, зловмисників шукають. Кількасот киян прийшли на Оболонську набережну, щоб прибрати територію. На алеї висадили дерева та зібрали опале листя. Долучився до толоки мер Києва Віталій Кличко. Від найменших до найстарших. Прибрати територію Оболонської набережної прийшли усі небайдужі. Листя підмітати там, ну, щоб зі чисто було. Помогти, щоб було красиво, уютно, красиво, вообще, щоб було добре. Стас зі своїми друзями постійно долучається до суботників. Для молоді підтримка чистоти у місті – важливий чинник. Ми обираємо набережну постійно, починаючи від собачого горла і сюди. Сюди дійшли. Сьогодні багато людей, думаю, буде чисто. А так дуже важко заставити людей вийти. Сьогодні толоку справді можна назвати успішною. Усі, хто долучився до прибирання, часу дарма не гають. Тут робота вирує на кожному квадратному метрі. Мешканці Оболоні активно згрібають листя та сміття і складають їх у пакети. Таку активність киян приїхав підтримати і очільник столиці Віталій Кличко. І дуже здорово, що люди ближайших домів виходять для того, щоб благоустроїти ту територію, тот ареал, в якому вони проживають. Ми постійно делаем для благоустройства города очень много шагов. Это касается и сферы отдыха, это касается и благоустройства зеленых насаждений, парков. Я уже говорил, у нас более в этом году мы открыли 40 новых скверов и парков. Новые, хочу подчеркнуть. Я не буду говорить о тех, которые мы благоустроили. Та не словами, а діями. Разом із зеленбудівцями Віталій Кличко теж вніс свою лепту в озеленення. Він висадив клен. Завжди тримався за слово. Не знаємо. Тепер на алеї побільшало кленів. Сьогодні висадили 3. Та й сама територія стала помітно чистішою. Зеленбудівці навіть не встигали вивозити зібране листя. На минулій такій акції зібрали майже 3 тонни сміття. У нас субота – це офіційно наш робочий день. Ми постійно проводимо суботники. Субота – це час, коли всі люди відпочивають, приходять в парках, скверах.
А поэтому надо вывозить листья, надо вывозить мусор больше всего. Пока будет позволять погода, мы будем, конечно, проводить субботники, будем привлекать людей, потому что когда люди своими руками к этому приобщаются, начинают делать, они по-другому это ценят. Гуртом і прибирати легше. Мешканці Оболоні це довели. Тепер прогулянки набережною будуть ще приємнішими. Вероніка Сектим, В'ячеслав Вендичанський, телеканал Київ. Цими вихідними у всіх районах столиці проходять традиційні осінні ярмарки. Один із найбільших на вулиці Марини Цвітаєвої на Троєщині відвідав міський голова Віталій Кличко. Продавати свою продукцію приїхали близько 200 підприємців та фермерів не лише з Київщини, а й з Житомирської, Черкаської, Чернігівської, Вінницької та інших областей країни. Мер поспілкувався з киянами, а також продавцями, у яких придбав сир та овочі. Та розповів, на таких ярмарках мешканці можуть купити усі необхідні продукти значно дешевше, ніж у магазинах. На цій ярмарці підприємці, малі підприємці, ті, хто вирощує продукти харчування, можуть продати ці продукти по цінам на 15-20% нижче, ніж ціни в магазинах чи в маркетах. І в цьому напрямку ми робимо все можливе, розуміючи дуже складну ситуацію, щоб люди мали можливість купувати продукти набагато дешевше. У Києві стартують онлайн-курси української мови для іноземців. О 15-й, 9 листопада в університеті імені Грінченка розпочнеться унікальний проєкт з вивчення української мови для іноземців «Словопис онлайн». Про це «Українській правді» Київ повідомила завідувачка навчально-методичного центру тележурналістики університету Мар'яна Ангелова. Курс орієнтований у першу чергу на іноземців, які мешкають за кордоном, хочуть, але не мають змоги вивчити українську мову. Відтепер у них з'явиться можливість вивчати нашу мову за допомогою скайпу, пояснила пані Ангелова. За її словами, заняття групові та індивідуальні проводитимуть волонтери, студенти університету Грінченка та також досвідчені педагоги. Після блоку новин дивіться програму «У центрі уваги», її вестиме моя колега Наталя Денисенко. Наталя, щиро вітаю. Отже, про що в цьому випуску? Вітаю, Олексо. Сьогодні набрав чинності закон про поліцію, але ми поговоримо про альтернативу, а саме про приватну детективну діяльність. Як вона регламентована в Україні, якою є світова практика приватних детективів, навіщо вони потрібні, і які саме проблеми допомагають вирішити. Врешті, як конкуруватимуть детективи з реформованою правоохоронною системою. Все це обговоримо разом із гостем студії. Чекаємо, що до нас прийде Ігор Тимофеєв, президент Всеукраїнської асоціації приватних детективів, член Ради директорів Всесвітньої асоціації детективів. Ну, а глядачів закликаю, як завжди, приєднуватися до нашої розмови, ставити в прямому ефірі власні запитання. Ми почнемо одразу після новин спорту. Власне, Олексо, продовжуйте. Дякую, Наталю. В мене все на цю годину. Зараз Роман Сагай про спорт. Наступний випуск о 19-й. Будьте з нами. Добрий вечір на телеканалі «Київ. Новини спорту». 14-й тур української прем'єр-ліги з футболу сьогодні стартував відразу двома паралельними матчами. «Зоря» у Запоріжжі здолала «Металург». А ще один аутсайдер елітного дивізіону «Чорноморець» вдома поступився «Олімпіку». Ще дві пари команд розпочали грати о 17-й. УЄФА визначився з датою оголошення остаточного вироку «Динамо» по скандальному матчу з «Челсі», під час якого були побиті темношкірі вболівальники. Чергове засідання контрольно-дисциплінарного комітету асоціації відбудеться в четвер, 19 листопада, повідомляє офіційний сайт організації. Раніше УЄФА відкрив справу стосовно «Динамо» відразу за трьома статтями – расистська поведінка вболівальників, масові заворушення і блокування проходів на трибунах. У понеділок, 2 листопада, з візитом у Києві побував спеціальний представник УЄФА з питань безпеки. Стадіон чи полігон? На це питання напередодні намагалися знайти відповідь у будинку футболу. ФФУ стало ініціатором зустрічі між засобами масової інформації та футбольними чиновниками, на якій були обговорені найактуальніші проблеми навколо вболівання на спортивних аренах. Серед питань, що піднімалися на заході, стали недоліки та переваги повернення правоохоронних органів на стадіони. Чимало уваги було приділено обговорення способів уникнення расизму під час матчів, а також питанню, як запобігти провокаціям під час проведення внутрішніх та міжнародних змагань. Якщо ви вспомните ту фотографию, которая обошла весь интернет, когда темнокожему парню подняли руку вверх, ребята, у которых висят шарфики «Динамо», это о чем говорит?
что они солидарны, они победили, они отбили этих ребят от этих подонков. Я не сомневаюсь, что они будут наказаны, и есть положительные моменты вследствие в этом направлении. Тот негатив, который приходит на трибуну, он часто сеется извне. Зараз мы хотим запустить работу спотерів. В первом ряду сидят офицеры по работе с болевальниками сектора «Ультрас», а сзади сидят спотеры в маніжках, без маніжок, вони знають, хто вони такі. В кінці листопада приїде кращі фахівці з цього, нам порадять, подискутуємо, що відповідно треба робити. І ми трошки в цьому питанні, мабуть, теж зрушимо з місця нашу роботу. Це все. Залишайтеся на телеканалі «Київ».